Всіх вітаю! Сьогодні покажу, як правильно об'єднувати два акумулятора по 12 вольт послідовно, якщо треба до інвертора на 24 вольти. Це два літій-залізофосфатних акумулятора PowerWin, мають номінальну ємність 112 Ампергодин. Я їх з'єднаю послідовно, покажу, як можна просто з'єднати, і додам ще балансир, який буде вирівнювати заряд між двома акумуляторами. Так як в кожному акумуляторі є плата BMS, яка вирівнює напругу між комірками, але це стосується лише комірок в одному акумуляторі. А між цими і цими комірками не буде ніякого зв'язку. І тому можливий розбаланс через те, що внутрішній опір акумуляторів може дещо відрізнятися, опір проводів, і з часом акумулятори просто можуть розбігатися. Тому треба акумулятори зарядити до 100%, наприклад, до напруги 14-14,6 вольт. Ось вказана максимальна напруга заряду 14,6 вольт. Можна зарядити до цієї напруги, з'єднати акумулятори послідовно, і потім періодично, наприклад, раз в півроку треба дозаряджати окремим зарядним пристроєм, піднімати так само до 100% рівень заряду. Або встановити балансир, який буде відслідковувати, балансувати акумулятори, перекачувати енергію з одного акумулятора в інший, якщо буде розбіжність більше, ніж 20 мВ, здається, для цього балансиру. Зараз подивимось параметри цього балансиру. Такого плану балансири є від різних фірм, різних виробників. Є з екранчиками, щоб можна бачити одразу напругу на акумуляторах. Але там, напевно, споживання буде трошки більше. Тут за рахунок світлодіодів споживання мінімальне. Хоча, можливо, там можна відключити дисплеї, щоб вони не завжди відображали напругу. Більшості балансирів такого плану вказують, що вони розраховані на роботу із гелієвими свинцевими акумуляторами. Але в той же момент зараз в багатьох таких балансирах вказують, що можна працювати із літій-залізофосфатними по напрузі. Тому я не бачу взагалі ніяких проблем. Якщо ми будемо встановлювати балансир такого плану, буде виникати розбіжність між різними акумуляторами. От, наприклад, послідовно з'єднали в схему на 24 вольти два акумулятори. Виникла розбіжність більше, ніж 20 мВ. Ось сказано 20 мВ розбіжність, і балансир починає вирівнювати напругу по акумуляторах. Струм балансування вказаний від 0 до 5 ампер, і споживання самого балансиру менше 3 мА. І коли напруга на будь-якому акумуляторі пуститься нижче 10 вольт, то балансир відключиться. Схема підключення може бути просто два послідовних акумулятора, може бути по два послідовних і по два в паралель, а можна навіть підключати в 36-вольтову систему, для цього нам треба два балансири, і на 48 вольт три балансири. Але якщо на 48 вольт, то краще взяти одразу балансир, який має виходи під 4 батареї. Є такі балансири, зараз покажу фотографію. Ну і треба розуміти, якщо у вас система на 24 вольти, то краще, в принципі, взяти один акумулятор на 24 вольти. Але в такому випадку ми можемо роз'єднати два акумулятори і підключити їх в систему на 12 вольт. Це така більш універсальна система. А на 48 вольт, якщо використовувати, то у нас 4 батареї будуть і один загальний балансир на 4 батареї. В принципі, також має право на життя. Єдине, що я не знаходив продажу балансирів, які можуть працювати на два акумулятори по 24 вольти, послідовно з'єднаних в систему на 48 вольт. Чомусь таких немає балансирів. В кого є, то киньте посилання чи напишіть, як саме називається. Вказано, що балансир має захист від зворотньої полярності. Індикатори додаткові будуть засвічуватися, коли буде відбуватися балансування. Тут одразу накінечники під болт М8 і переріз проводів 16 АВГ вказано. Внутрішнє виконання балансиру, на жаль, не покажу більше. Все залито епоксидним герметиком, таким епоксидним клеєм. Але, значить, є вологозахист, можна встановлювати навіть на вулиці. Цей акумулятор у мене заряджений повністю і, в принципі, відбалансований. Зараз покажу напругу. Загальна напруга 14,2 вольта. І по групам пакетів 3,55 майже. І останній 3,55 майже. Цей акумулятор заряджений десь на 30-40%, напруга 13-25 вольт. Я спробую підключити спочатку в такому варіанті цей акумулятор до цього послідовно разом із балансиром. І подивимось, який максимальний струм балансування буде. Ну, він буде не максимальний, скоріш за все, може 1-2 ампера, але є дисбаланс, він досить значний. І подивимось, з яким струмом буде балансир їх балансувати. Бо по мірі того, як напруга на акумуляторах буде вирівнюватися, струм балансування буде зменшуватися. Чому взагалі треба приділяти увагу балансуванню, якщо у вас акумулятори підключені послідовно? Якщо у нас працює захист по БМС, наприклад, на цьому акумуляторі буде швидше підніматися напруга, ніж на цьому, то акумулятор зникне на заряд. І це не дуже добре для гібридних інверторів, коли заряд зупиняється платою БМС на великих струмах. Тому бажано такого не допускати, і щоб акумулятори були відбалансовані. І комірки між собою, і акумулятори між собою. Також бажано з'єднувати послідовно акумулятори, які мають однаковий внутрішній опір. Опір цього акумулятора 3,65-66 мА, а другий акумулятор має опір 3,63 мА, що загалом невелика відмінність.
З'єднав акумулятори послідовно, підключив балансир, плюс-мінус і середня точка. На балансирі світиться один світлодіод, Б верхній. Струм, якщо міряти кліщами, 0,53 ампера по мінусу, по плюсу 0,68 ампер і в середній точці 1,2 ампера струм. Це зараз, нагадую, розбіжність між акумуляторами 0,7 вольт. Підключив осцилограф, подивитися струм балансування, його сигнал. По кліщам бачимо зараз 0,64 ампера. Сигнали в піку доходять до 1,8 ампера доходить. Ось так виглядає сигнал балансування, якщо збільшити. По мінусовому проводу такий само сигнал. І по середній точці такий сигнал із голками до 2,5 вольт, майже до 2,5 ампер. Ось так виглядає, якщо ближче дивитися. Цікавий сигнал. І частота сигналу, до речі, 70-75 кГц. Я зарядив другий акумулятор, підключив балансир. Напруга приблизно була однакова, але розбіжність все одно є. І балансир уже підрівнює розбіжність десь 0,1 вольт між акумуляторами. Індикатор на балансирі моргає. Залишу так, нехай підрівняє в ідеал. Струм балансування по кліща вже зменшився. Бачимо 100 мА по плюсу і по мінусу в районі 100 мА. А на середній точці, як і минулого разу заміряв, приблизно в два рази більший струм. Балансир попрацював, індикатори погасли. Підключив акумулятори до гібридного інвертора ПВМР на 24 вольти 3 кВт. Подивлюся, буде балансир працювати, чи не буде вмикатися балансування під час розряду. Бо, в принципі, під час розряду напруга на акумуляторах, я думаю, не буде сильно відрізнятися. Тому що нижче, ніж там 3,35 вольт на камірку, напруги стають стабільні. А коли вже піднімається більше, ніж 3,35, 3,4 вольти, то вони можуть розбігатися по напрузі, тому треба балансир. Загальна напруга на двох акумуляторах 27,73 вольта. І по акумуляторам 13,87 і 13,86. На цю лампу розжарювання не звертайте уваги. Це причардж. У мене раніше був так реалізований. В принципі, він тут так і лишився. Вмикаю, запускаю. Спочатку це через лампу йде, без вимикача, і потім вже підключаю вимикачем напряму. Запускаю інвертор. Підключив навантаження на вихід інвертора. Десь 1,8 кВт. 80 ампер струм з акумулятора зараз. Напруга по акумуляторам трошки просіла, 13,18 вольт на одному і на іншому 13,19. Але загалом розбіжність невелика і все в нормі. На цьому балансирі є індикатор рівня заряду акумулятора у відсотках світлодіоди, але він не буде правильно відображати, тому що літій-залізофосфат не можна визначити по напрузі, рівень заряду коректно. Тому це для свинцевих акумуляторів більше можна використовувати, не для фосфату. І взагалі стосовно цього балансиру, можна його взагалі не постійно підключати, а, наприклад, зробити якийсь вимикач і плюс-мінус розмикати, коли у вас є дисбаланс. Включили якийсь тумблер, відбалансував, віддав все, відключили, щоб взагалі не було споживання ніякого, і ви там навіть не думали, що у вас якийсь додатковий пристрій підключений. Також має право на життя така схемка непостійного підключення балансиру. Ось таке відео в нас вийшло. Підключайте акумулятори правильно, використовуйте балансир, якщо у вас декілька послідовно з'єднаних акумуляторів, або вручну дозаряджайте до максимальної напруги. Кожен акумулятор підключили до цього 14,4 вольти, зарядили його максимум, потім до іншого акумулятора. І таким чином ви можете і вручну їх відбалансувати періодично. Це не треба робити під час кожного заряду, а там раз в півроку, чи можливо в декілька місяців, в залежності від того, скільки циклів зарядів-розрядів було. Якщо дуже багато циклів, то можливо там знадобиться і раз в місяць підключати, дозаряджати, якщо будуть розбігатися акумулятори по напрузі. Підкинули тестер, поміряли напругу, бачите, що є велика розбіжність по верхній напрузі, саме коли напруга доходить до 14 вольт, тоді починається розбіжність по комірках і по акумуляторам так само. Ну і все-таки по можливості краще використовувати один загальний спільний акумулятор на напругу інвертора, ніж з'єднувати послідовно. Але якщо ви вже з'єднали, у вас система використовується, чому б ні? Примінивши балансир, все буде також нормально працювати. Дякую всім за перегляд і гарного дня!